У королівській родині Великої Британії свято. Онукові Єлизавети II, принцу Гаррі, виповнилося 35 років. Чим відомий герцог Сасекський і який подарунок він отримав від дружини до свята, розкаже Ірина Іванова. Генрі Чарльз Альберт Девід. Так звучить повне ім'я Гаррі, одного з найвідоміших представників королівської родини. Син принца Вельського Чарльза та його першої дружини принцеси Діани. Як і старший брат Вільям, хлопчик здобував освіту не індивідуально, а в школі серед однолітків. Згодом навчався в Королівській військовій академії в Сангерсті. Служив в Афганістані, брав участь у бойових операціях. Має звання капітана корпусу армійської авіації. Замолоду здобув репутацію гульвіси. Неодноразово після гучних вечірок потрапляв на перші шпальти світових таблоїдів через зловживання алкоголем і марихуаною. Про його романи ходили численні чутки, однак свій вибір Гаррі зупинив на американській акторці Меган Маркл, зірці серіалу «Форс-мажори». Пара здобула титул герцога та герцогині Сасекських, виховує сина Арчі. Гаррі опікується ветеранськими організаціями, заснував міжнародні спортивні паралімпійські змагання ігри нескорених, відомий благодійною діяльністю, любить грати у регбі. Нині шостий у черзі на британський престол. До дня народження Гаррі його дружина розмістила в інстаграмі колаж з 9 найцікавіших світлин з життя свого чоловіка. Пост набрав майже 700 тисяч лайків.